Активиста Игоря Бею отправили под домашний арест. Меру пресечения участнику акции протеста в Горсаду избрал Приморский районный суд. Радикал, известного по прозвищу Игорь Резун или Бейл, подозревают в организации массовых беспорядков и нападения на правоохранителей. В частности, в полиции заявляют, что подозреваемый нанес повреждения начальнику областной полиции Дмитрию Головину. Бейл признался, что бросил в главного полицейского области не камень, а баллончик с краской. В ходе заседания подозреваемого вызвались взять на поруки депутаты Верховной Рады и Горсовета, а также общественные активисты, но суд им отказал. Не отправили активиста и в СИЗО, запретив Игорю Бею в течение 54 дней круглосуточно покидать собственную квартиру. Защита с решением суда не согласна и намерена подавать апелляцию. Ми з моїм адвокатом будемо подавати до апеляційного суду для оскарження цього рішення, тому що особисто я вважаю, що рішення має бути оскаржене, тому що я не маю наміру знаходитись 54 дні вдома, мені треба заробляти гроші та працювати на своїй роботі. На жаль, суд не почув чотирьох поручителів потенціальних, які намагалися взяти його на поруки, і це особи, які викликають довіру у суспільства, і були всі підстави передати пана Бея на поруки. Будемо знайомитися зі самою ухвалою, так як ми вже компромісно дозволили суду прочитати лише резолютивну частину, всі вже втомилися чекати. Апеляцію будемо подавати завтра.